Один військовий поранений за минулу добу на сході країни. Російські найманці понад півсотні разів відкривали вогонь по українських армійцях в зоні АТО. З мінометів гатили по Широкиному, з гранатометів по Талаківці, Гнутовому та Водяному. З кулеметів ворог до опівночі обстрілював Новоолександрівку та Новозванівку. Але найнапруженішою ситуація була в районі Авдіївки. Там російські бойовики застосували гради. Бойовики обстріляли наші опорні пункти у південному передмісті Авдіївки з реактивних систем залпового вогню «Град» та 120-мм мінометів. Під час обстрілу декілька реактивних снарядів бойовики випустили по житловому сектору Авдіївки. Внаслідок цього один місцевий мешканець був поранений. Чотири приватні будинки зруйновані вщент. Ще більше десятка житлових споруд пошкоджені.